СБУ оголосила в розшук ймовірного організатора вбивства херсонської активістки Катерини Гандзюк Олексія Левіна. Відповідну інформацію оприлюднили на сайті МВС. З поля зору правоохоронців Левін зник 19 серпня минулого року. Вже є дозвіл суду на його затримання. Я нагадаю, Катерину Гандзюк облили сірчаною кислотою 31 липня. У Херсоні вона отримала 40% опіків тіла. 4 листопада активістка померла у лікарні.